Зі сходом сонця над Віанським космічним центром команда проводить останні перевірки стану ракети «Аріан» і її корисного навантаження. Телескоп імені Джеймса Вебба. Пріоритетний науковий проєкт НАСА. Його було створено для того, щоб зазирнути у минуле, в той час, коли з'явилися перші зорі та галактики, понад 13,5 мільярдів років тому. Революційні можливості телескопа імені Джеймса Вебба дадуть можливість почати нову еру відкриттів. За лічені секунди до старту рідинний ракетний двигун «Аріан-5» увімкнеться на повну силу. До нього приєднаються два твердопаливних прискорювача. І є підйом! Телескоп Вебб нарешті рухається до цілі. Результат багатьох років дослідження тисяч учасників команди зі Сполучених Штатів, Канади та Європи. Апарат пронесеться через щільні шари атмосфери практично вертикально. Після досягнення максимального прискорення бокові прискорювачі буде скинуто. Вони впадуть до Атлантичного океану. В розрідженій атмосфері захист телескопові не потрібен, ми скидаємо головний обтікач. Проходячи через атмосферу, перший ступінь «Аріан-5» використовує все паливо і відключається. Пустий елемент ракети відділяється від другого ступеня. Між цим моментом та включенням другого ступеня траєкторію Вебба направлено трохи вниз. Він прискорюється над Атлантичним океаном. Є запалювання двигуна другого ступеня. Шлях до точки Лагранжа L2 продовжується. Він більше не перерветься. Відкритий телескоп дуже крихкий. Його треба захищати від сонячного тепла. Щоб уникнути перегріву та пошкоджень, ми проводимо точно розраховане обертання. Так ми вбережемо апарат. Під кінець польоту обертання припиняється і Вебб виходить на заплановану орбіту. Після відділення від другого ступеня «Аріан» телескоп продовжує подорож на власному двигуні. Залишається останній бросок до фінальної точки в 1,5 мільйони кілометрів від дому. Незабаром телескоп переверне нову сторінку відкриттів. Повернемося в момент, де телескоп відділяється від другого ступеня. Біле кільце біля Землі знизу зліва демонструє орбіту телескопа імені Габла. Зараз апарат перетинає геостаціонарну орбіту, на якій знаходяться супутники зв'язку. Першим в роботу вступає сонячна панель телескопа. До кінця місії вона буде забезпечувати всі потреби апарата в електроживленні. Бортова система керування постійно перевіряє положення апарата, температурний режим і живлення повинні відповідати планам. Щоб не забруднити дзеркала, маневрові двигуни поміщено на звернений до Сонця бік. Траєкторія така, що гальмувати не вийде, тому телескоп потрібно розгорнути до Сонця. Якщо будуть потрібні корекції, їх необхідно провести на початку польоту. Це дозволить зберегти паливо. Після завершення корекцій на траєкторії, обсерваторія перетинає місячну орбіту.
розгортання телескопа починається з розкриття кріплень сонячного щита. Спеціальна вежа відокремлює телескоп з усіма інструментами від щита. Тепер черга заднього якоря. Ключовий етап, необхідний для економії палива. Ця структура дозволяє збалансувати тиск сонячного світла на центр мас телескопа. Коли кріплення сонячного щита розгорнулися, знімаються рамки його мембрани. З моменту фінального складання в цеху Northrop Grumman вони утримували щит в зібраному вигляді. Зі щита знімається захисна плівка. Тепер він може бути розгорнутий. Знято захист біля основи. Висуваються щогли. Щит починає набувати свою форму шестикутника розміром з тенісний корт. Тепер пора натягнути мембрани сонячного щита. Кожна з них, тонкіша за людську волосину, витягується до свого кута і приймає унікальну форму. Конструкція забезпечує охолодження до мінус 230 градусів за Цельсієм. Повітря в такому холоді стає рідким. Найближчий до Сонця шар нагріватиметься до майже 90 градусів. Майже точка кипіння води, різниця більш ніж в 300 градусів. Справжня пісня льоду та полум'я. Тепер в тіні щита інструменти обсерваторії продовжують охолодження до своїх кріогенних температур. В цей час, після натягу всіх мембран, вторинне дзеркало висувається на свою позицію, де його буде жорстко закріплено. Розкривається задній радіатор, який дозволить інструментам скидати зайвий нагрів подалі від телескопа. Для місії дуже важливо позбуватися надлишкового тепла, яке не має перекривати слабкі інфрачервоні сигнали космосу. На своє місце переміщаються бічні соти дзеркала. Цей етап завершує розгортання телескопа. Поки телескоп продовжує подорож до робочої орбіти навколо Сонця або до точки L2, він продовжує охолоджуватися до встановлених кріогенних температур. Через 29 діб після старту орбіта коригується. Телескоп виходить на галоорбіту. Це ключова частина проєкту всієї місії. Точка L2 системи Сонце-Земля синхронізована з рухом Землі навколо нашої зірки. Тут, на відстані 1,5 мільйона кілометрів від Землі, Веб застрахований від температурних перепадів і затемнень. Окрім того, найяскравіші об'єкти – Сонце, Земля і Місяць – приховані сонячним щитом. Темне, холодне і стабільне оточення телескопа дозволяє Вебу приступити до його місії. Як тільки дзеркала і датчики охолоджені достатньо, можна починати дослідження хвильового фронту і управління. Ці операції необхідні для того, щоб встановити кожне з рухомих дзеркал телескопа в правильне положення. Після завершення юстування команда проводить останні перевірки наукових інструментів. Всі дії зайняли близько 160 діб з моменту запуску. Тепер
починається наука. Так ми отримаємо перший проміжний підсумок роботи 1000 учасників проєкту зі Сполучених Штатів Америки, Канади та Європи. Користуватися отриманими даними і вивчати Всесвіт зможуть астрономи з усього світу. Телескоп імені Джеймса Вебба – проривний проєкт, відкриття якого перепишуть підручники і надихнуть наступне покоління інженерів і вчених. Цей революційний інструмент вперше в історії дозволить поглянути на народження перших зірок і галактик. Почне нову еру відкриттів. А розповідати про його роботу ми будемо тут, на каналі Альфа Центавра. Тож не забудьте підписатися на канал, залишити коментар і поставити під цим відео лайк.